Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкоробська. Я рада вас вітати. Залишайтеся біля екранів, тому що тема дійсно хвилююча, яка стосується ну не майже кожного, але багатьох людей, які проживають на землі. Хоча деякі про це замовчують. Тема стосується діабету. І сьогодні в нашій студії дві чарівні гості. Одна з них – це Наталя Кошева, лікар-ендокринолог, голова Миколаївської обласної діабетичної асоціації. Доброго дня вам. Та Юлія Борцова, секретар цієї асоціації, яка, до речі, не по чутках знає, що таке діабет. Так, Юлія? І сьогодні саме в студії хочу розказати, як з цим жити, як з цим народжувати, і взагалі, що люди з хочемо сьогодні довести, що люди з діабетом, вони мають право на повноцінне життя і нічому себе не обмежують. Якщо у вас виникають питання протягом нашого ефіру, у нас є номер студії прямий, це 76-92-42. Телефонуйте, ми обов'язково відповімо на всі ваші питання. Він буде періодично з'являтися на наших екранах. Ну, а зараз розпочнемо з того, що Миколаїв в нас на минулому тижні став центром активної діяльності вашої, Наталя Петрівна, тому що це заслуга ваша як лікаря, як небайдужого лікаря, який не просто лікує, але й хоче дійсно допомогти тим людям, які колись почули в своєму житті діагноз діабет. Так? Давайте спочатку, що таке діабет, от коротко. Ну, я думаю, що всі про це чули, багато хто знає, але саме як діагноз, коли ми говоримо про діабет. Сахарний діабет – один із серйозних заболівань во всьому світі, одне із серйозних заболівань. Це чума нинішнього віку нашого. І з кожним роком все більше і більше людей боліє сахарним діабетом. В тому числі все більше першого типу сахарного діабету. Перший тип сахарного діабету – це інсулінзависимі пацієнти, у яких не виробляється інсулін. Є другий тип, да, коли повний пацієнт, у нього є проблеми виробітки інсуліна. Перший тип – це молоді люди, це дітки 3, 4, 5, 2 років, дівчатки, хлопчики, які с рождения практически вводят этот инсулин. И вот этих деток, молодых людей, очень большие проблемы в чем? Чаще раньше запрещали им рожать, запрещали заниматься спортом. И вот мы в Николаеве, я начала активно заниматься беременными уже сколько? 6 лет. В этом году первые мои детки пошли в первый класс. Мне очень приятно. Вот, и поздравляла я своих мамочек. Это приятное событие. Первые 10 детей пошли в первый класс. Вот. И так как я очень была зациклена на молодежи, на девчонках, в этом году я хотела чуть-чуть времени уделить ребятам, потому что они как-то совсем отделены, у них нет каких-то секций, они в стороне, вот эта молодежь. Угу. Вот. И в течение года мы собирали ребят, активно занимающихся спортом, в частности футболом. Почему футбол? Вы прекрасно знаете, что футбол – это болезнь миллионов, точно так же, как и сахарный диабет. Вот. Поэтому именно этот вид спорта, потому что теннисом не так занимаются, шашками не так, именно футбол. И в футболе, и в сахарном диабете побеждает сильнейший. Это человек, который стремится к цели. И в сахарном диабете, и в футболе – это команда. В футболе команда, и в лечении пациента с сахарным диабетом такая же команда. В этой команде участвуют врач-эндокринолог, окулист, кабинет диабстопы, то есть хирург, кардиолог, невропатолог. И благодаря этой команде наш пациент здоровый. Точно так же мы получаем результат. Точно так же и в футболе. Команда, ребята в команде имеют результат. И вот в этом году вот мы первый раз создали вот эту команду. Создавая команду, мы пригласили точно таких же мальчишек и девчонок. Из инших. Да, с инших, да. Это сборная Украины. Люди, занимающиеся футболом. Пациенты первым типом сахарного диабета. Это Винница, это Сумы, это Киев, Одесса, Харьков, Чернигов. Очень приятно, что такие же, как и наши николаевские ребята, приехали к нам в гости. Давайте подивимося, як це було. У нас є відеоматеріал, і хочеться не тільки послухати про цих мужніх і сильних людей, але й побачити їх, будь ласка.
Учасників футбольних змагань «Дія-Євро-Україна» об'єднують дві речі – любов до футболу і діабет. Всі гравці – інсулінозалежні, мають чималий досвід життя з цією солодкою хворобою. 22-річний Артем Левицький, миколаївський студент, хворіє на діабет з 11 років. На запрошення взяти участь у чемпіонаті відгукнувся без зайвих вагань. Это первый раз такое здесь проходит в городе, такого рода, что можно собраться определенной компанией ребят с сахарным диабетом, то есть поделиться какими-то даже своим опытом, поделиться, рассказать друг другу что-то, поиграть в футбол, то есть за здоровый образ жизни. Стаж діабету у ще одного гравця з Миколаєва Віктора Лобанова 15 років. Вважає, спорт і фізичні навантаження йдуть таким хворим лише на користь. Просто потрібно соблюдати режим, бути відповідальним, сидіти за собою. Жизнь полноценная. Как у любого человека просто нужно контролировать сахарань. Охочих спробувати свої сили проти збірної України виявилося чимало. І не тільки з Миколаєва, а й з районів області. Очень приятно видеть в нашей сборной ребят с разных районов. Это Новый Буг. Пару человек у нас с Нового Буга. Это Первомайск, это Вознесенск, это Доманевка, это Новая Одесса, это Николаев. Столько все энтузиасты, которые... Знаю, что такое футбол. Это ребята с детства занимающиеся футболом. Они должны играть, потому что спорт – это, как считают, скрытый инсулин. То есть занятие спорта снижает сахар. Ідея цього унікального соціального проєкту виникла у 2012 році. Тоді до Києва на перший міжнародний чемпіонат з'їхалися 8 команд, сформованих виключно з людей з діабетом. Їх об'єднало гасло «Футбол – це більше, ніж гра». Старое представление о том, что людям с диабетом не надо заниматься или даже вредно заниматься спортом. Мы решили опровергнуть этот момент и показать, что люди с диабетом могут все. Цьогоріч «Дія-Євро-2016» відбулося у Боснії і Герцеговині. Українська діабетична збірна, яка складалася з 10 гравців з різних міст України, посіла четверте місце серед 16 команд. Условия тренировки ничем не отличаются от профессиональных спортсменов. Только лишь добавляется это дисциплина, самоконтроль и компенсация. Возможно, когда-нибудь сахарный диабет станет одной из дисциплин, как возможности паралимпийских игр. Это было бы замечательно, это дало бы возможность нашим детям не только футболом заниматься, но и теннисом. Возможно, какие-то дистанции, какой-то бег, легкая атлетика. Это было бы прекрасно. За підсумками відбіркових змагань буде сформовано українську збірну для участі у 6-му міжнародному чемпіонаті з футзалу для людей з діабетом «Дія-Євро-2017». Щодо гри, то досвід, зіграність на футбольному полі, технічність гостей далися в знаки. Гра складалася в основному біля воріт миколаївської команди. У підсумку – перемога збірної України 0-6. Втім, миколаївцям не до суму. Для багатьох з юнаків участь у чемпіонаті – вже перемога. Спорт допоміг об'єднатися і дав можливість відчути себе потрібним. Ось так відбувалося «Дія Євро» в нашому обласному центрі. І сьогодні ми говоримо про діабет, про те, як з ним жити. А виявляється, можна досить повноцінно жити. І вже говорили про те, що пілотний проєкт, там 6 років тому запустили, це супроводжували жінок з діабетом у пологах, так, у вагітності та у пологах. А от чому, от мені цікаво, чому раніше говорилося, що жінки з діабетом, так, вони не можуть народжувати? Як це впливає на плід, от підвищене цукру у крові? Раніше, взагалі, во-первых, ендокринологія була слабо розвита. От всі говорять, от у нас нічого нет. Почему нет? Вообще, в Николаївській області, в місті Николаєві, ендокринологія, відділення родилося в 75-му году. Угу. А от ми з одногодки с отделением эндокринологии. И в то время это многоразовые шприцы, которые кипятили, это инсулин плохого качества. Конечно, рожали эти женщины бедные с патологией, грубой патологией. С каждым годом время меняется, прямо особенно в последнее время на глазах.
Появился, во-первых, высококачественный инсулин. Во-вторых, у нас появились инсулиновые помпы. Вот мы с Юлей рожали, это первая в Украине, не в Украине, в Николаеве, женщина, которая родила на инсулиновой помпе. И благодаря новым методикам введения, новым инсулинам, у нас рождаются здоровые детки. Ну, конечно, это не только благодаря новым методикам, плюс еще мамочка должна быть мотивированная, мамочка должна целенаправленно относиться к своей мечте. Да? Юля, да. Скількох років ви з діабетом, якщо можна вам задати це питання? Да, конечно, можна. Я болею з 12 лет. То есть со стажем 15 лет я забеременела и удачно выносила беременность, родила здорового ребенка. Конечно, благодаря нашим врачам, как бы это все с их поддержкой, с их помощью, вот, за что я им очень благодарна. А взагалі до того, як ви стикнулися, ну, от, коли вам почали допомагати там виношувати вагітність, от ви ще були підлітком, ви знали про те, що вам, якби, так мовити, протипоказано, як конечно, діабетику народжувати? Конечно, я знала, я очень много лет к этому шла, то есть я, наверное, даже в первую очередь задавала себе вопрос, готова ли я на это, потому что это большая ответственность. Это ребенок, это не кукла. И здесь ты уже как бы несешь ответственность и за себя, и за ребенка. То есть в первую очередь мама должна быть к этому готова, особенно мама с диабетом. Да, это как бы двойная ответственность уже идет. Как проходит вагітність жінок с диабетом, так, за допомогою помпи, давайте подивимося сюжет, а потім доповнимо, якщо буде що доповнити. Я думаю, що буде. Дивимося. Ця солодка хвороба не має вікових і статевих обмежень. Ще кілька десятиліть тому діагноз цукровий діабет був серйозною перешкодою для жінок, які мріяли народити здорових діточок. Сучасна медицина запропонувала шляхи подолання цієї проблеми – метод помпової інсулінотерапії. За останні 4 роки в області було встановлено 60 помп інсулінозалежним хворим, в тому числі і вагітним. Вона більш фізіологічно вводить інсулін человеку. Я веду экстрагенитальную патологию беременности уже, ну, 7 лет. До того, как вот я их забрала, рожали мы, ну, одна, ну, две, ну, три. А потом у нас, у меня вышла статья «Сладкий бэби-бум», когда мы родили 15 человек, 15 детей. Вот. И так пошла тенденция 10-15, это с первым типом. Юлія Борцова хворіє на цукровий діабет вже 17 років. 2,5 роки тому вона народила донечку Соню. Жінка була першою в Миколаєві, кому у 2010 році миколаївські медики встановили інсулінову помпу. Приходилось измерять каждый час, да, и вот благодаря помпе как бы можно было делать многочисленные инъекции инсулина, да, как бы безболезненно. Вот это очень большой плюс. Ще шестирічною дівчиною Юлія Вітошинська потрапила до реанімації обласної дитячої лікарні. Відтоді вже 15 років хворіє на діабет. Юлія знала, що виносити і народити дитину їй буде надзвичайно важко. Наважилась і у 22 роки стала мамою здорової дівчинки Софійки. Інсулінова помпа з Юлією завжди. Кілька кнопок на панелі, в керівництві не складніша, аніж сучасні мобільні телефони. На тілі стоїть катетер. От ця от, трубочка, от резервуар. Здесь заливається інсулін, сюди вводиться цей резервуар, от він. Он достается, меняется. Так само вводится специальным приспособлением через иголочку в кожу. Иголочка вытягивается, оставляется внутри маленькая-маленькая канюля, которая, в принципе, неудобных каких-то неудобств не доставляет. Стаж діабету у ще однієї пацієнтки ендокринологічного центру обласної лікарні 28-річної Марини Кушової 6 років. Також була реанімація і заборона лікарів народжувати дитину. Інсулінову помпу жінка встановила, коли донечці Поліні був 1 рік. Благодаря їй я можу наравні з усіма ходити на роботу. Проблеми з'явились, коли не могла кормить грудью, уже после непосредственно родов, уже тогда у меня появились скачки сахара, мне было плохо. За відсутності серйозних державних програм захисту хворих на цукровий діабет, ця фінансова складова цього питання покладається на плечі самих пацієнтів. 3000 доларів помпа плюс розходники. Це звичайна помпа
то есть дозатор инсулина. Существует же в мире, появились новые помпы, которые помимо дозатора, они измеряют сахар крови. Она тут же измеряет сахар, и она может останавливаться, когда вот у пациента резко падает сахар, эта помпа сама отключается. Это высший пилотаж. Постійний контроль за станом свого організму, кількістю і якістю їжі, яку вживає, численні вимірювання рівня глюкози в крові. Будні хворого непрості. Але що може бути за важливіше народження здорової дитини? Діагноз «цукровий діабет» не є перепоною у досягненні природного бажання жінки стати матір'ю. У мене просто немає слів, я думаю, що в багатьох наших глядачів також тільки емоції, коли дивишся на цих малюків, малюточок, які ходять, говорять, обнімають своїх матусь, і народилися вони завдяки вам, це не перебільшення, завдяки тому, що ви робите. Отже, ми говорили про помпу, і хочеться перейти взагалі для тих людей, які щойно стикнулися з цим, щоб ми надали таку інформацію, як легше пережити це все, так? Як з цим жити взагалі, не пережити, а як з цим жити. Тому що, наскільки я зрозуміла, Юля, ви настільки навчилися з цим жити, що ви вже не звертаєте на це уваги, так? Так воно і є. У вас на столі ви сьогодні принесли препарати. Це та сама помпа, так? В Україні зареєстровано во всьому світі різні фірми-производителі інсулінових помп. Ми не будемо встановлюватися. Вот. У нас зареєстровані два види. Це Medtronic і Dana. Medtronic зареєстрований, чаще пользуються цією. Чим вони відрізняються? Легкість в обслуживанні. Угу. Вот. Значит, взагалі схоже на якийсь пейджер. Да, на пейджер. Вот. Есть, которые как бы с проводом, вот она с проводочками, мы видели, да, на экране, а есть помпы, которые беспроводные. Угу. Вот чем даже такие. Да, даже такие есть. Ну, это все индивидуально, кому лучше, кому хуже, все индивидуально. Это конечно, ваша помпа, Юля, так? Да, это, конечно, это дорогостоящий аппарат для Украины. Если во всем мире пациентам приобретает государство, то у нас пациентки приобретают детки все самостоятельно. Есть какие-то благодейные фонды, вот, но это очень редко. Чаще все сами на плечи родителей, на плечи молодых мамочек все это ложится. Помпы, расходники. Хочется жить как люди, хочется по-человечески, да, вот как в Европе, как сейчас модно говорить, да. Вот. И кроме помп, я хочу вот вам показать, это что появилось новое. Кроме помповой инсулинотерапии, пациенты вообще вводят иглами, да, мы все знаем. Да. Просто попробую маленькому ребенку трехлетнему, когда инъекции от 3 до 8 раз в день колят мамочки, это травматично для ребенка, психологически тяжело, для родителей. И вот придумали катетер, как бы он ставится на 3-4 дня. Вот. И в него безболезненно, смотрите, видите? Многократно можно. Да, многократно, то есть вводишь инсулин и не так болезненно. То есть взагалі немає ніяких проколів, чи як? Нет. Один 4 дня. Но если мы посчитаем количество проколов за день, умножим за месяц, умножим за год, конечно, это получается... Наскільки це полегшує, да, так? Да. Особливо, що стосується маленьких дітей. Да, особенно деток. Вот это... Опять же, если бы все это приобреталось не детками, не родителями, мы приобретаем самостоятельно. А что еще у вас? Глюкометры давно. Это да, звичайный глюкометр. Да, обычный глюкометр – то, что должно быть у каждого пациента с сахарным диабетом. Первый тип, второй тип, без него они не проживут. Он должен быть у них в косметичке, в машине, всегда должен быть глюкометр. То есть… В любой ситуации, потому что сахар, допустим, особенно при первом типе сахарного диабета, может резко упасть в любое время, и пациент не может понять, что с ним происходит. Да, глюкометр посмотрел, ага, все понятно, какие цифры, что происходит, соответственно, что дальше делать. А взагалі вже використання помпи, воно замінює глюкометр? Нет. Ні?
Чи так само потрібен? Помпа – це метод введення інсуліна. Угу. Глюкометр – це те, що определяє сахар. Так, да, є помпи, які не тільки вводять інсулін, вони ж… Сейчас, если вы увидите, с таким приспособлением, это называется мини-линк. О, это же помпа и измеряет сахар. Угу. Есть, как, да, такие. Да, есть и такие. Через 2 года мы ждем в мире новую помпу, которая будет работать в замкнутом цикле. То есть это искусственная поджелудочная железа. Над этим работает тот же Medtronic. Эта помпа будет сама мерить и сама вводить инсулин. Это Це буде ідеальний Прелість. Варіант. Да. Да. Ну, я думаю, що завдяки своїй роботі і практиці ви вже показали людям, які щойно стикнулися з діагнозом діабет, так, що можна жити повноцінним життям, можна жити з цим і займатися спортом, народжувати, так само відвідувати ті компанії, наприклад, ті самі, які є, так, і не... Не, я перепрошую, я перехвилювалася, просто емоції переповнюють. Я дивлюся на Юлю, і що можна просто не закреслювати те життя, що було до того, так, і жити далі. І я думаю, що з цією метою ви створили асоціацію, про яку ми сьогодні говорили, так? Що ви плануєте в діяльність цієї асоціації? Асоціація тільки родилась. Зачем вона, яка ціль її? Ми працюємо вместе з цими мальчишками і дівчинками на протяжении вже нескольких років, да, Юля? Да. Вот. Конечно, тяжело, какие-то были трудности, и мы решили вместе собраться и сделать ассоциацию, потому что вы видели на видео, там не только в футболе мальчики были, там же и наши девочки. Вот. И эта ассоциация, думаю, может, то, что они сплотились вместе, вот, и будут какие-то перспективы с дальнейшей работы, в чем-то она поможет им, потому что в одиночестве, в одиночку всегда им тяжело. Вот когда мы собирались, знаете, их там несколько, их 10-15 вот собираются, заходят, ой, что, есть такие, как мы, и нас так много. Я говорю, конечно, когда вас много, и вы вместе, и есть какая-то идея, с этой идеей вы придете к цели. А когда вы будете... Каждый себе, это тяжело, в своем горе. И вот за этот год ребята, которые вот сплотились вместе, особенно мальчишки, они изменились внешне, они подтянулись, у них блеск в глазах, у них стремление жить, стремление вот, общаться, они активно сейчас общаются, да, Юля? Да. То есть это поддержка... Это, ну, колоссально, это дружба, это ты понимаешь, когда находится рядом с тобой человек, который столкнулся с этой же проблемой, ну, ты не чувствуешь себя чем-то там обделенным, да, не таким, как все. Ну, в принципе, сейчас, опять же, наверное, больше людей болеет сахарным диабетом, все больше. И, наверное, вот объединение, да, даже людям, впервые заболевшим, чтобы они понимали, что они не сами, что есть люди с этим заболеванием, которые прошли определенный путь, имеют определенный опыт и готовы с этим поделиться, чтобы они не боялись и приходили к нам. Дякую вам, а для тех, кто... Дай Боже, не стикнувся з цією проблемою, але все ж таки є таке, що краще не лікувати, а попередити, так? Які можуть бути отакі перші дзвіночки, коли людина має звернути увагу на рівень цукру, симптоми, так, на останок? Ви можете нам їх повторити, коли треба звертатись? Класичні симптоми сахарного діабету, це всі ми знаємо, сухість во рту, жажда, часте мочеспускання, да? Но це характерно для першого типу. Тобто, коли чоловік до 40 років не різко худіє, жажда, сухість во рту. Но є у нас і другий тип, який виникає після 40 років, це тучных пациентов, и такие люди не жалуются. У них вообще бывает нет симптомов. Что нужно сделать? Во-первых, после 40 уже как-то задуматься, что тебе 40. Да? Раньше была диспансеризация. Помните когда-то? Мы о ней очень забыли, об этой диспансеризации. Для себя раз в году хотя бы сдать какие-то общеклинические анализы, сахар крови, измерять давление,
обязательно, то есть посетить просто врача. Вот. У нас каждый год, вы знаете, да, Всемирный день сахарного диабета, угу. проводят наш облздравотдел акции, они измеряют по улицам города, по супермаркетам сахар. Молодцы. Хоть так привлечь население к этой проблеме. Потому то, что не дійде до лікарні, лікарня прийде до вас. Да, это очень хорошая акция, потому что сейчас люди, веры нет у людей, понимаете, веры в медицину почему-то. И хоть вот этой акцией мы привлекаем к себе, к своему вниманию, они все-таки находят диабетиков, то есть у людей, которые повышенный сахар. А вообще самому целенаправленно раз в году или раз в полгода посетить лабораторию доктора, семейного доктора обязательно. Дякуємо вам. Я думаю, що завдяки таким лікарям, як ви, віра в нашу медицину тільки побільшиться. Дякую Юлі за те, що також прийшли сьогодні, не побоялися нам розповісти, тому що боятися, виявляється, нема чого. І нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Наталя Петрівна Кошева, лікар-ендокринолог, голова Миколаївської обласної діабетичної асоціації, та Юлія Борцова, секретар цієї асоціації та людина, яка живе з діабетом. Народила доньку і бажаю вам міцного здоров'я, бажаю всім людям з діабетом так само вірити в майбутнє і дивитися в нього такими ясними очима, як у вас, Юлія. Спасибо. Ще раз дякую, до побачення, бувайте здорові, наші глядачі, до нових зустрічей.